Кращих відзначили. Студенти-відмінники Дніпропетровщини отримали обласні стипендії від губернатора Олександра Вілкула. У тих, про чиї зуби граніт науки, побувала наша знімальна група. 175 кращих студентів стали володарями іменних губернаторських стипендій. Майбутнє буде щасливим, якщо росте така зміна, зазначив Олександр Вілкул. Молодіжні Дніпропетровщини – це мощна движуча сила і важніший потенціал нашого регіону. І ваше осознане і добросовісне відношення к вибору професії вже говорить про те, що ви щасливі люди. Щаслива і Олена, адже навчається за покликом серця. У дитинстві дівчина мріяла про літаки, хотіла стати стюардесою. Проте мрія змінилася. Тепер вона – майбутня медсестра. Навчатися, говорить, нескладно. Було б бажання. Просто много упорства, труда, много займатися потрібно. Ну, як говориться, учення світу, а не учення тьма. До роботи у білому халаті Олену підштовхнула мама. І таки мала рацію. Викладачі дівчину нахвалюють. В неї є визначна особливість навчатись не заради навчання, а для того, щоб використовувати свої знання на практиці. Олена проявляє неабиякі здібності, і вона буде дуже досвідченою, відвертою і дуже добре підготовленою медичною сестрою. Професії космонавта і пожежного на економіста проміняв Костянтин. Зараз він студент Дніпропетровського політехнічного коледжу. Навчатися йому допомагає дуже гарна пам'ять, тому безсонних ночей перед іспитами він не знає. В будущем я вибрав менеджмент, це значить управлінець, і хочу ще закінчити вище образування 3-4 рівня акредитації на економіста. Мені подобається вчитися, досягати якихось вершин, самосовершенствуватися. Тепер до стипендії відмінники отримують губернаторську надбавку. Для учнів ПТУ вона становить 850 гривень, для студентів – 1050 і 1250 на місяць. Ольга Сидоренко, Дмитро Солодовник, деталі.